питання функціонування приміських та міжміських обласних маршруток, зупинки яких розташовані біля Миколаївського автовокзалу, давнє і складне. З одного боку, самі пасажири рідко переймаються питаннями легальності перевезень, а з іншого, громадськість міста вже неодноразово зверталась до влади з вимогами навести лад у галузі перевезень. Квиток в касі міського автовокзалу можна придбати без жодних проблем. Автобусними маршрутами охоплені всі напрямки по області. Проїзний документ встановленого зразка можна придбати у день поїздки, а можна забронювати заздалегідь. В білеті інформація для пасажира по рейсу, платформа прописується, названня рейса, номер рейса. Также в станционном білеті включен страховий збор. А також інформація о перевозчику і страховій компанії. Квиток є фіскальним документом, який свідчить, що пасажир сплатив необхідний податок. Це фіскальний чек, який проходить через налогову інспекцію. У нас касові апарати оборудовані модемами, і кожна операція проходить одразу через модем, йде отчет в налогову інспекцію. Натомість у касі маршруток, що знаходяться поряд, питання про квитки на проїзд адресували до водія. Зазвичай водій на вимогу видає ось такий білет. Відповідно до встановлених законом норм, цей проїзний документ не є таким по суті. Цей білет має бути перед тим, як віддати його на руки пасажиру, цей білет має бути заповнений. Заповнен по кілометражу. Тут має бути написано від станції до станції, номер рейсу, відправлення і дата продажі водителем або станцією цього білету. Ззаді має бути штамп страховщика, інформація страховщика, тут це є, і штамп перевозчика. З одного боку, квиток як офіційний документ, що посвідчує право на проїзд, гарантує пасажирові обумовлений час відправлення і режим руху. Не по наповнюваності салону, а відповідно до розкладу руху. А ще містить інформацію про страхування. По этому билету, я не знаю, он пустой. Если здесь наступит страховой случай, кому платить и за что, непонятно вообще абсолютно. За великим рахунком, квиток – це звітність, точний облік пасажиропотоку і прозорі податкові питання щодо діяльності перевізників. Саме це – прозорість і законність діяльності компаній-перевізників, які працюють біля автовокзалу, належний контроль пасажиропотоку, а відповідно і відрахування всіх передбачених платежів і зборів, привертають увагу громадськості, яка вже ініціювала ряд звернень до контролюючих органів. Адже мова йде не лише про комфорт і безпеку руху для пасажирів, але й про наповнення місцевих бюджетів. Олександр Молодцов, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.